Вниз убежал, туда! Со мной! Убежал! Со мной! Стой, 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 стой! Сюда ушел! Вон побежал! Стой, стрелять буду! Стоять! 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 Руки Руки назад! за спину! Второй! Держи, держи, я... Второй там! У центрі Києва в травні 2020 року пролунали постріли. Кілери розстріляли чоловіка на території одного з найбільш престижних житлових комплексів столиці. Цей замах вирізнявся особливою зухвалістю. Стрілки працювали за світлового дня на очах у багатьох свідків. А одразу після підпалили авто, на якому приїхали до житлового комплексу, та залишили місце злочину. Медіа тоді повідомили, що стріляли в іноземця. В нього влучили не менше 5 куль, але він вижив. У ЗМІ його спочатку назвали просто туристом, а згодом – загадковим наркобароном із Балкан. Ймовірних кілерів, які стріляли в цього чоловіка, вже наступного дня затримали на трасі Київ-Одеса. Вони намагалися втекти від поліції. Чоловіки також виявилися іноземцями, громадянами Балканських країн. Сейчас, пошли. Фамилия, имя, отчество. Расчехляемся и собираемся в Как тебя зовут? Несколько минут будем выезжать. Откуда ты, друг? Where are you from? Serbia. Serbia. You understand for what you under arrest? Why you under arrest? Yes, you understand, Because yeah? of that. Yeah, we will go to police office and there we will print your rights in your native language, okay? Але в історії з цим замахом досі лишається багато білих плям. Інформацію про цей злочин слідство «Інфо» разом із балканськими колегами почало збирати одразу після стрілянини. Якщо розстріли іноземних наркобаронів стаються у київських житлових масивах, їхніми випадковими жертвами може стати хто завгодно. Коли ж ми дізналися, що ймовірним кілерам допомагали українські поліцейські, то вирішили взятися за розслідування цього загадкового замаху. За кілька місяців роботи, у якій нам допомогли колеги із Сербії, ми дізналися багато моторошних речей. Наприклад, що учасники воєн між наркобаронами можуть потрапити до справжньої м'ясорубки. Ми також з'ясували, як українські поліцейські опинилися в одному авто із ймовірними кілерами. Цьому посприяла особа, близька до керівництва української поліції. Яка була роль правоохоронців у замаху на іноземця? І чиє прохання вони виконували? Ім'я чоловіка, якого намагалися вбити в центрі Києва – Радоє Звіцар. Йому 38 років. Він чорногорець. Журналістам стали відомі імена людей, яких офіційне слідство обвинувачує у замаху на нього. 2 з них є громадянами Чорногорії, ще 2 – Сербії. З
Щоби зрозуміти, навіщо ймовірні кілери приїхали в Україну, хто такий Радує Звіцар та як все це пов'язане з українськими правоохоронцями, ми зв'язалися із колегами із Балканської розслідувальної агенції «Крік». Дійсно, важливо провести розслідування діяльності Радує Звіцара, оскільки він є членом одного важливого організованого злочинного угруповання, так званого клану Кавач. Він є лідером цього угруповання. І це угруповання веде злочинні війни з іншим кланом. Я гадаю, що у нас тут є багато матеріалів, і було б дуже добре для людей, які дійсно хотіли б знати, що відбувається, якби ви могли приїхати та зняти історію. За кілька тижнів після цієї розмови знімальна група «Слідство інфо» вирушила на Балкани. Пані та панове, вас іде Белград. Місцевий час 17 година 20 хвилин. Температура повітря 20 градусів вище нуля. I forgot it's Monday. Sorry. It's okay. У Белграді, столиці Сербії, нас зустріла журналістка Бояна Йованович. Вона працює у виданні «Крік», одному з найпотужніших розслідувальних медіа Балкан. Їхня команда викриває організовану злочинність у регіоні, торгівлю наркотиками, замовні вбивства, викрадення людей. Після розпаду Югославії це завдає серйозних проблем усьому регіону. Сербська журналістка пояснює, що діяльність Радує Звіцара, якого намагалися вбити у Києві, вони досліджували роками, адже його вважають одним із лідерів балканського наркоклану «Кавач». До подій в українській столиці розслідувачі навіть не знали, який вигляд насправді має цей чоловік. Він дійсно загадковий хлопець, тому що, коли ми досліджували всіх лідерів обох кланів, ми знайшли їхні фотографії. В них були профілі в соціальних мережах. До минулого року в мережі була лише одна його фотографія. Ця одна фотографія була з якогось посвідчення особи. Журналісти видання «Крік» тривалий час розслідують діяльність двох потужних балканських наркокланів – «Кавач» та «Шкалярі». За багатьма даними, клани займаються контрабандою наркотиків із Південної Америки до Європи. Бояна Йованович пояснює, що раніше ці дві групи працювали як єдиний картель. Але в 2014 році всередині угруповання стався конфлікт. Отже, ворожнеча почалася через 200 кілограмів кокаїну, зниклого в Іспанії. Справа була в одній з груп. Отже, клан Шкалярі був угрупованням, яке контролювало будь-які питання, що стосувалися наркотиків та їх зберігання. І одна група всередині цього угруповання забрала кокаїн, через що почалася їхня ворожнеча. Ця ворожнеча, що тривала протягом багатьох років, була настільки серйозною, що переросла у справжню війну. І справа в тому, що в тій війні загинуло майже 50 осіб. Обидва клани походять з чорногорського міста Котор, що розташований на узбережжі Адріатичного моря.
Свої назви вони отримали від двох невеликих населених пунктів у передмісті відомого курорту – Кавач і Шкалярі. Адже чимало членів наркокартелів є вихідцями з цього регіону. Слідство.Інфо зустрілося з високопосадовцем чорногорської поліції Олександром Бошковичем, аби розпитати, що йому відомо про замах, який стався в центрі української столиці. Цей замах на вбивство є продовженням конфлікту цих двох злочинних кланів, які фактично призводять до численних жертв у Чорногорії та інших країнах. Таким чином, мотивом цієї справи в Україні, безумовно, є конфлікт цих двох злочинних кланів. Ми передали цю інформацію в поліцію України, та ми все ще працюємо над цією справою. За інформацією чорногорської поліції, люди, яких у 2020 році затримали в Україні за спробу вбити лідера клану Кавач Радуя Звіцера, належать до ворожої групи Шкалярі. У Олександра Бошковича немає конкретних даних, як і чому Радуя Звіцер опинився в Україні. Але він припускає, що члени балканських наркокартелів Україну обрали не випадково. Таким чином, це відноситься не тільки до справи Радуя Звіцера, а й до інших членів клану Кавач та Шкалярі. Насправді, вони використовують різні пункти призначення, де вони мають, скажімо, логістичну мережу, що підтримується місцевими злочинними організаціями в цих країнах. Зустрічаються такі випадки, коли в деяких країнах певні особи, які є, скажімо, співробітниками деяких державних органів або співробітниками поліції. Я підкреслюю, при цьому мова йде про окремих осіб, які якимось чином допомагають їм. Отже, досить часто мають місце такі випадки, коли вони залучають таких осіб для отримання документів. Ці документи видаються на законних підставах, з їх дійсними фотографіями, з їх зображеннями, але з підробленими даними. Слідство.Інфо отримало важливі документи, що стосуються розслідування замаху на чорногорця Радуя Звіцера в Україні. Вони дозволили відтворити підготовку до замаху та встановити нових фігурантів цієї історії, про яких не було відомо раніше. Ми знаємо, що Звіцер приїхав в Україну. В 19-му ж році приїхала Тамара Звіцер разом з дітьми. Окей. Радуя Звіцер разом із родиною оселився в одному з найбільш престижних житлових комплексів Києва – Новопечерські Липки, що розташований у центрі міста. Ймовірно, в Києві один із лідерів наркоклану Кавач на той час почувався у безпеці. Аж поки в Україну навесні торік не приїхала група балканців. За даними слідства, на початку травня на територію України нелегально потрапили 3 чоловіків. 2 з них – серби, ще один – громадянин Чорногорії. Кордон вони перетнули поза межами пунктів пропуску. Біля кордону, на території Чернівецької області, іноземців зустріли 2 українців на автомобілі Toyota Highlander. Ми встановили, хто вони. Але до цих чоловіків повернемося пізніше. Уже за деякий час іноземці пересіли в інше авто – Toyota Sequoia, у якому також були 2 інших громадян України. Їхні імена – Ростислав Чорнобровий та Семен Гордієнко. І тут дуже цікавий момент. Дивись, тут, мені здається, очевидно, що мова йде про якусь конспірацію, про те, що вони не хотіли світитися. Тому що, дивись, зустрічає одна людина в Чернівецькій області на Хайлендері, якийсь проміжок часу їде на цьому Хайлендері, і потім там же в Чернівецькій області ці кілери пересідають в інший автомобіль Toyota Sequoia. Немає ніякої проблеми, щоб на Sequoia було доїхати до Києва. І Чорнобровий, і Гордієнко – важливі фігуранти цієї історії. З документів, які є в розпорядженні журналістів, випливає, що саме ці 2 чоловіків доставили групу іноземців у столицю.
Загадкових пасажирів вони висадили в лісосмузі на під'їзді до Києва. В Україні на них уже чекав їхній спільник – ще один молодий чорногорець, який потрапив сюди кількома місяцями раніше. До речі, приїхав він по фейковому паспорту. І я так розумію, що він єдиний, який взагалі перетинав кордон. Ну, тобто, як перетинав кордон? Він дійсно приїхав... відмітка в паспорті, що він приїхав в Одеську область, там навіть допитували інспектора прикордонного загону. І потім виявилося, що цей паспорт, під яким він їхав, це фейковий паспорт. Тож, за даними правоохоронців, у 10-х числах травня вся група опинилася в Києві і почала готуватися до майбутнього вбивства лідера ворожого клану – Радоя Звіцера. Документи, з якими ознайомилися журналісти, засвідчують, що чоловіки ретельно готувалися до майбутнього злочину. Ймовірні кілери оселилися в орендованій квартирі в тому ж комплексі, де жив Радоя Звіцер, і почали стежити за майбутньою жертвою. Пізніше правоохоронці знайдуть в їхніх апартаментах фотографію Радоя Звіцера. Для нападу кілери обрали невеликий автомобіль «Смарт». У матеріалах справи вказується, що це авто купили більш ніж за місяць до стрілянини у Новопечерських Липках. 26 травня кілери вирішили, що час для нападу настав. Вони знали, що Радоя Звіцер регулярно після обіду виходить з родиною на прогулянку територією житлового комплексу. Того дня, близько 4-ї години, Звіцер з дітьми і собакою вийшов на вулицю. А кілери вибігли зі «Смарта» йому назустріч. Ані наявність випадкових свідків, ані дітей поряд кілерів не зупинила. У Радоя Звіцера влучило не менше 5 куль. У тяжкому стані його ушпиталили до лікарні, але він вижив. Найімовірніше, що своїм життям постраждалий завдячує дружині Тамарі, яка, за нашими даними, почала відстрілюватися. Зараз вона проходить у кримінальному провадженні лише як потерпіла. Тобто є скріни, де вона з пістолетом стріляє у відповідь, але в матеріалах справи цього немає. Ну, тобто пістолет Тамари Звіцер і той факт взагалі, що вона відстрілювалась, не знайшли нібито. А кілери втекли з місця стрілянини, намагаючись знищити сліди злочину. У «Смарті» вже лежали заздалегідь приготовлені пляшки із запальною сумішю. Тож чоловіки підпалили їх, сподіваючись, що вогонь знищить сліди. Чотирьом балканцям удалося втекти з Києва. Згідно з документами, які є у журналістів, увечері після замаху на виїзді зі столиці групу забрав той самий позашляховик Toyota Sequoia, на якому їх раніше привозили до столиці. Вони їхали всю ніч у бік Одеси у супроводі 2 українців – Ростислава Чорнобрового та Семена Гордієнка. Вже майже під Одесою їх затримали спецпризначенці. Це сталося у момент, коли позашляховик зупинився біля придорожньої мийки. Стой, стрелять буду! Стоять! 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 Постріли були приблизно 16:30-17, Так. ну плюс-мінус. Тобто це після обіду 26 травня. Кілери щось робили до ночі, до пізнього вечора, потім вони якимось чином з'являються на трасі Київ-Одеса на виїзді з Києва. Так, їх забирає Гордієнко. І на тій же машині, на якій вони приїхали, я так розумію, в Київ. Так. І от за даними слідства, він був один. І потім він забирає спочатку групу кілерів, потім їде далі по трасі, і вже на трасі десь вони підбирають Чорнобрового. Отже, окрім ймовірних кілерів,
В автомобілі також були двоє українців. Як з'ясувало слідство «Інфо», вони є чинними співробітниками київської поліції. Одного з них затримали на місці, іншому вдалося втекти. Перше запитання, яке поставили собі журналісти – чи могли українські поліцейські працювати під прикриттям? Масі Наєм – київський адвокат. Він веде чимало гучних справ, які стосуються вбивств і замахів. Юрист пояснює, що представники злочинного світу часто почувають себе вільно в Україні, бо можуть підкупити посадовців різних рівнів. Я не уявляю собі, що замовний злочин був в Британії, або є замовні злочини в Британії, але вони коштують таких грошей. І люди йдуть на цей крок в виключних випадках, мабуть. Тут простіше, звісно. В тебе на долоні декілька, пасьянс варіантів вирішення будь-якої проблеми. І коли в тебе немає відчуття, що буде відповідальність собі за це, або впевненість, що не буде відповідальності, тобі легше це зробити. Знову ж таки, корумповані суди і можливість купити правоохоронні органи. Понад рік група балканців очікує на вирок у київському слідчому ізоляторі. Що 2 місяці їм продовжують тримання під вартою. А нещодавно справу передали до суду. 4 чоловіків обвинувачують у кількох злочинах, зокрема в замаху на умисне вбивство. Їм загрожує довічне ув'язнення. Затримані балканці на інтерв'ю зі слідством «Інфо» не погодилися. Адвокати підозрюваних всіляко перешкоджали роботі журналістів у суді. Вас прошу, от вони дадуть 100 баксів комусь долбоєбу, прийде вам поміняти ці камери. Вам треба, блядь. І ми будемо винуваті, і ви будете крайнім. Так чи ні, блядь? Але на лаві підсудних немає тих 2 поліцейських, які везли балканців у напрямку Одеси. Що ж вони робили разом із ймовірними кілерами і яка була їхня роль? Рік тому, одразу після замаху, коли журналісти слідства «Інфо» зв'язалися з одним із поліцейських, Ростиславом Чорнобровим, він заперечував свою участь в цій історії. Я зайнят на роботі, нахожусь. Які питання ще? Добре, дивіться, вибачте, просто дуже важливо, ми журналісти, нам потрапила інформація і... Девушка, это фотографию перепутали, вы что, шутите? Я в Киеве на работе, не выезжал даже отсюда. Уже все звонят уже, уже, что вы издеваетесь? Але наприкінці минулого року поліцейських допитали вже слідчі. Цей допит відкидає версію про те, що вони працювали під прикриттям. Згідно з допитами, на початку травня 2020 року до них звернувся давній знайомий, який попросив про допомогу. Йому треба було перевести групу чоловіків із Чернівецької області до Києва, а згодом забрати їх зі столиці. Прохання вони виконали. Але ким був цей чоловік? Алло, да. Алло, Ростислав Вікторович? Да. Добрий день, мене звати Дмитро Раплінчук, я журналіст агенції «Слідство Інфо». Ми з вами спілкувалися вже рік тому. Ми займаємося історією щодо травневих подій 2020 року, щодо ймовірних кілерів і Сіквої. Дивіться, у нас є свідчення, зокрема ваші, з матеріалів справи. Тому я б хотів запитати, хто вас просив перевозити групу ймовірних кілерів спершу з Чернівецької області до Києва, а потім вивозити з Києва? Журналістка сербського видання «Крік» ділиться зі слідством «Інфо» важливою знахідкою. Від власних джерел вона отримала документ, який раніше не публікувався. Це розшифровка таємних розмов кількох людей, які пов'язані з торговцями наркотиками. Ймовірно, ці записи робили сербські правоохоронці.
В них йдеться, що до замаху на Радоя Звіцера причетна ще одна людина. Це чоловік на ім'я Мілан Лепоя. Він серб із кримінальним минулим. Цікаво, що в цих документах говориться, що Лепоя був організатором і стояв за подіями, що відбулися минулого року в Києві. Та що в цілому це він організував замах на вбивство Радоя Звіцера, лідера клану Кавач. Разом із Боєною Йованович ми вирушаємо на південь Сербії, до міста Ніш. Саме звідти походять 2 із 4 чоловіків, яких в Україні обвинувачують у спробі вбити Радоя Звіцера. Це ж місто є рідним і для ймовірного організатора замаху Мілана Лепоя. Боєна Йованович розповідає, що останніми роками Мілан Лепоя проживав у Ніші. Він відомий у Сербії як член групи «Рожеві пантери», що спеціалізується на нападах на люксові ювелірні крамниці в усьому світі. Він був засуджений за одне пограбування, яке він скоїв зі своїм угрупованням в Ліхтенштейні. І його підозрювали у скоєнні пограбування в Дубаї. Це було гучне пограбування в Об'єднаних Арабських Еміратах, яке потрапило на шпальти багатьох світових медіа. Злочинці заїхали в торговельний центр Дубая на автомобілях, розбили вітрини магазину, викрали коштовності та втекли на тих же машинах. Через це пограбування він був заарештований на підставі ордеру, виданого Інтерполом. Інтерпол шукав його. Його арештували у Франції. Йому оголосили вирок в Ліхтенштейні. І коли його засудили до тюремного ув'язнення, його екстрадували до Сербії. Окрім імовірного організатора замаху в Києві Мілана Лепоя, кримінальне минуле мають і решта учасників цієї історії. Боєна Йованович працювала з архівними документами із суду Ніша. Вона знайшла інформацію, що 2 сербів, які зараз в Україні перебувають під слідством, також мають судимості. Один з підозрюваних, наприклад, був засуджений за грабіж. Він пограбував банк тут, у Ніші, і отримав за це 8 років в'язниці. Іншого підозрюваного у замаху на Звіцера засудили до 6,5 років ув'язнення за іншу спробу вбивства. Він побив чоловіка металевою трубою. Після подій у Києві ймовірний організатор замаху Мілан Лепоя зник безвісти. Поліція розшукувала чоловіка, аж поки не натрапила на непримітний будинок у передмісті сербської столиці. Ага, забранено. Imate neke novinarske legitimacije ili šta? А в Україні ймовірним кілерам допомагала вже інша людина. Як з'ясувалося, вона координувала цілу спецоперацію із перевезення групи чоловіків спершу до Києва, а потім, одразу після стрілянини, допомагала їхньому виїзду зі столиці. Поліцейські Ростислав Чорнобровий і Семен Гордієнко, які перевозили в Україну групу ймовірних кілерів, дали свідчення, що вони виконували прохання свого давнього товариша, колишнього народного депутата,
а нині наближеної людини до керівництва Національної поліції України. На перший погляд, здавалося б, що може пов'язувати цього чоловіка, який перевозив на Хайлендері, і двох поліцейських, але якщо виходить з матеріалів справи, то виходить, що вони всі пов'язані через одну єдину особу. Це колишній народний депутат Євген Дейдей, котрий фактично, як ми вже дізналися з матеріалів справи, от тільки зараз, там, через рік після того, як ми почали цікавитися цією історією, тобто фактично Євген Дейдей забезпечував перевезення кілерів територією України. І він залучив своїх бойових побратимів, він залучив свого близького товариша, як ми розуміємо, для транспортування і фактично для того, щоб ця група з 3 людей пересувалася Україною. З колишнім народним депутатом Євгеном Дейдеєм поліцейські не випадкові знайомі. Вони разом були в зоні антитерористичної операції на Донбасі і мають спільні світлини з війни. Та й автомобіль Toyota Sequoia теж не випадковий. Його Дейдей позичив у свого знайомого, аби перевозити ймовірних кілерів. Журналісти з'ясували, що 2 інших українців, які першими зустрічали іноземців на українському кордоні на автомобілі Toyota Highlander, так само тісно пов'язані з Євгеном Дейдеєм та є його давніми товаришами. У нашому розпорядженні опинився допит Євгена Дейдея, який частково проливає світло на те, що сталося у травні 2020 року. За словами чоловіка, незадовго до описаних подій до нього звернувся товариш із Польщі на ім'я Мачей і попросив про допомогу. Після того, як до мене із просьбою звернувся Мачей, який попросив допомогти його знайомим із Чернівецької області приїхати в Київ, я звернувся до своїх друзів, яких попросив допомогти у вирішенні цього питання. Я в повідомленні переслав Владлену координати геолокації, де саме необхідно було зустріти знайомих Мачея, а також координати, де цих знайомих необхідно було пересадити в автомобіль, на якому в Чернівецьку область приїхали Гордієнко Семен та Чорнобровий Ростислав, до яких я також звернувся з аналогічною просьбою. Вже після того, як Гордієнко з Чорнобровим привезли знайомих Мачея до Києва, Семен зателефонував мені і повідомив, що вони мою просьбу виконали. Нібито це просто було прохання товариша, і він не вбачав в цьому ніякого криміналу. Угу. Всі вони вказують, що Дейдей їм скидав точки на геолокації, ну, я так розумію, це на картах він вказував систему координату, точку, шпильку ставив, де і одні мають приїхати, забрати, де вони мають пересісти в автомобіль. І, знаєш, ну, це виглядає максимально дивно, коли він каже, що його попросили просто привезти через карантин цих людей до Києва. А нащо тоді було міняти автомобіль? Нащо були ці заходи конспірації? Нащо це все? Ну і тут ще одне, дивись, питання, яке в мене виникає. 2 співробітників поліції, які мають неабиякий досвід, в тому числі бойових дій. Вони забирають, як мінімум, з Києва групу людей, яка їде зі зброєю. Це бронежилети. А це видно, дивись, бронежилети, пістолети, це не набої. можна сховати. І тобто 2 поліцейських вивозять невідомо, забирають десь вночі, везуть в якомусь напрямку озброєну групу, і в них не виникає питання, а хто ці люди і що вони робили в Україні? Але чи знав Євген Дейдей, навіщо група іноземців приїхала в Україну? Він стверджує, що ні. Але з допитів свідків слідство «Інфо» дізналося, що напередодні замаху на чорногорця Євген Дейдей отримав дивне прохання від ще одного знайомого – дізнатися, чи перебуває родина звідсарів в Україні. Чи виконав Дейдей цей запит, невідомо. Така переписка дійсно мала місце. Я про неї не пам'ятав і ніколи не згадав би, якби мене про це не спитали. Я також хочу додати, що я не проводив жодних дій для перевірки того, чи перебували звідсар Майя та Ваня в Україні восени 2019 року. Що там, Серый? Як діла? Євгену Дейдею 33 роки. Народився і виріс на Одещині. Там же був засуджений за розбій.
Згідно з матеріалами справи, у 2011 році Дей-Дей разом із товаришем випили, потім взяли рушницю і пішли грабувати перехожих. У суді Дей-Дей визнав свою провину, тому йому призначили випробувальний термін за розбій. Однак потім вирок скасували і направили кримінальну справу на додаткове розслідування. А в цей час Дей-Дей уже з'явився в українських медіа в іншому образі – активіста Революції Гідності. Після Майдану Євген Дей-Дей поїхав у зону АТО, де координував добровольчий батальйон міліції «Київ-1». Там же він зблизився з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, вважає одеський громадський діяч Віталій Устименко. Я думаю, з Аваковим його пов'язує Євромайдан, перш за все. І там у них могла вже відбутися ця первинна комунікація, де ідею все зрозуміло, що в принципі можна багато що. І тут і виростає. Насправді тут про Авакова і його здатність створити оце коло людей, яким він буде давати якісь там повноваження. За короткий час Дей-Дей потрапив у Верховну Раду. Став депутатом від партії «Народний фронт», одним із лідерів якої був уже згаданий міністр Аваков. Утім, минуле Дей-Дея, схоже, давало про себе знати і під час його парламентської діяльності. Да что ты кричишь? Ганьба, я сейчас тебе дам, ты осадишься. Послушай, предатели вы. Да на фронт поедь, ты был на фронте, ты. Я был на фронте. Слушай, во-первых, не руки, пришел вы кричать. Забери руки. Давайте спокойно. Так а что ты руки распускаешь? Отойди отсюда. За кілька років депутатства Євген Дей-Дей став фігурантом нового кримінального розслідування. Антикорупційні органи зацікавилися його статками, які різко зросли після його обрання до Верховної Ради. За даними слідства, він купив кілька дорогих позашляховиків та елітну квартиру в центрі Києва. Але звідки взяв гроші, довести не міг. Отже, прокурори збиралися оголосити підозру депутату Дей-Дею в незаконному збагаченні. Однак тоді його врятувала депутатська недоторканність. Як свідчать записи, які кілька років тому оприлюднили українські журналісти, Євген Дей-Дей був ухожий до найвищих кабінетів Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, брав участь у неформальних зустрічах у заступника Арсена Авакова разом із найближчим оточенням міністра. Я думаю, Дей-Дей, як і всі люди, як і Геращенко, як і всі люди, які оточують Авакова безпосередньо, вони просто демонструють максимальну лояльність і готовність робити з Арсеном Борисовичем все, що завгодно. Захищати, якщо треба, відбивати сина у НАБУ, якщо треба там блокувати щось, якщо треба когось там, тобто будь-що. І я думаю, що ця лояльність, вона продемонстрована, і вона конвертована, і тут в них в цьому плані абсолютно все добре. Останні кілька років після невдалої спроби ще раз потрапити у парламент, Дей-Дей працює помічником начальника Київської поліції. При цьому регулярно вихваляє міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та керівництво української поліції. Попри роль Дей-Дея та його товаришів поліцейських у історії з розстрілом наркобарона, усі вони зараз мають статус свідків у цій справі. Журналісти протягом кількох тижнів намагалися домовитися про інтерв'ю з Євгеном Дей-Деєм. Зв'язувалися і особисто з ним, і з прес-службою поліції. Після невдалих спроб записати інтерв'ю, ми зустріли його під Київським управлінням поліції. Пане Дей-Дей, доброго дня. Ми журналісти агенції «Слідство інфо», ми з вами спілкувалися. Скажіть, будь ласка, нащо ви перевозили групу ймовірних кілерів спочатку в Україну? Що, вибачте? Скажіть, нащо? Чи отримали ви за це грошову винагороду? І чи знали ви, що вони кілери?
Євген Дейдей поїхав геть на Тойоті Секвої, яка зареєстрована на людину з його оточення. Ця ж особа володіла позашляховиком, в якому перевозили ймовірну групу кілерів. Адвокат Масіна Єм, який часто захищає інтереси людей, постраждалих від дій поліції, вважає, що в Україні правоохоронці часто почуваються безкарними. Клановість – це коли ми просто захищаємо своїх. Отак відбувається в поліції. Тому здебільшого це саме такий алгоритм поведінки. Взяли когось одного з наших, ми його захищаємо. І тут можуть бути якісь там купа моментів, чому впливає це так на поліцейських. В першу чергу, тому що і їх теж є за що взяти. І вони теж, мабуть, там підсвідомо думають, якщо зараз не захищу свого колегу, так само вчинять зі мною. Банальна тваринна історія самозахисту людей в органі, який, в принципі, мав би захищати суспільство від злочинців, а не самим ставати цими злочинцями. Навесні 2021 року сербська поліція нарешті виявила, куди зник учасник банди «Рожевих пантер» Мілан Лепоя, який, ймовірно, відправляв кілерів до України для вбивства Звіцера. Сліди його крові знайшли в приватному будинку в передмісті Белграда, куди поліція увірвалася з обшуками. Місцеві медіа назвали його «будинком жаху». І не безпідставно. Окрім цього, поліція також знайшла у будинку м'ясорубку. За словами міністра внутрішніх справ, на ній виявили кілька різних слідів ДНК. Ця група, на думку правоохоронців, була справді жорстокою. Іноді вони навіть відрізали своїм жертвам голови. За даними місцевих правоохоронців, промислова м'ясорубка була в секретній кімнаті. Там же знайшли велику кількість зброї. За даними обвинувачення, Мілана Лепоя убили у цьому будинку в Рітопеку. У розпорядженні сербських спецслужб навіть є відео, на якому видно, як Лепоя приїжджає і заходить у будинок, з якого він так ніколи і не вийшов. Тож прокуратура та поліція вважають, що члени угруповання вбили його в будинку, а тіло і всі докази розчинили в кислоті. Сербська поліція арештувала групу з приблизно 20 людей, яких звинувачують у причетності до вбивств людей у будинку жаху. Одним із ключових затриманих був футбольний хуліган Вейко Белівук. Виявилося, що ця людина тісно пов'язана з Радою Звіцером та кланом Кавач. Разом зі своєю групою він був частиною кримінального клану Кавач. Тобто він був наближений до Радоя Звіцера, лідера Кавач та інших картелів. Про цю подію розповів навіть президент Сербії Олександр Вучич. Та не безпідставно підозрює, що вбивства відбувалися на замовлення лідеру клану Кавач Радоя Звіцера, людиною із його оточення. Один з головорізів та м'ясників, один з тих, хто посилав Чевапі Звіцеру і його політичному керівникові, при цьому Чевапі були зроблені з людського фаршу. Люди в Сербії розуміють, про що я говорю. Коли цей злочинець просив Чевапі, вони пропускали людей через м'ясорубку. Після того, як вбивали їх, відрізали їм ноги, голови, руки і все інше. Потім перемелювали їх на м'ясорубці і відправляли у вигляді Чевапі. Чевапі, про яке згадує президент, це національна сербська страва. Ой, це жахливо. Запевняю вас, це набагато жахливіше, ніж ви собі можете уявити.
Зараз соратник Радоя Звіцера та інші затримані учасники злочинної групи перебувають під арештом. Будинок, в якому знайшли м'ясорубку зі слідами людської крові, досі посилено охороняють спецпризначенці. В український суд, де слухається справа щодо торішнього замаху в центрі Києва, Радоя Звіцер не приходить, хоч і має статус потерпілого. Сербські і чорногорські правоохоронці, які мають великий інтерес до його діяльності, не знають, де наразі він перебуває. Цього року відділ боротьби зі злочинністю в процесі розслідування одного злочину порушив справи проти 14 осіб, членів клану Кавач, зокрема і проти Радоя Звіцера. Наразі під час нашої з вами розмови ми фактично готуємо міжнародне оголошення про розшук Радоя Звіцера. Водночас національний ордер на арешт уже виданий. Суд над групою чоловіків, яких вважають причетними до замаху на Радоя Звіцера, ймовірно розтягнеться на роки. Але балканські правоохоронці хочуть екстрадувати декого з членів групи на батьківщину та притягнути вже там до відповідальності. Адже і у сербської, і у чорногорської поліції є дані, що ці ж люди вчиняли злочини на Балканах. За даними журналістів, підсудні повертатися додому не хочуть. Можливо, й через зухвале вбивство у сербській столиці ймовірного організатора замаху Мілана Лепоя. Бояна Йованович розповідає про постійний тиск на їхню редакцію. Сербські жовті медіа регулярно атакують журналістів Кріку. Втручатись в їхню роботу намагається і влада. Ми точно знаємо, що наш офіс і телефони прослуховуються. За нами стежать. Тож спецслужби завжди вивчають нас і намагаються з'ясувати, що ми розслідуємо і що робимо. Євген Дейдей залишається на посаді. Як і двоє його товаришів зі столичної поліції, що супроводжували ймовірних кілерів після замаху у столиці. Репортери кілька тижнів намагалися отримати хоч якусь відповідь або пояснення від керівництва Нацполіції. Ми писали запити, просили про інтерв'ю. Однак високопосадовці української поліції відмовилися коментувати цю історію та дії 3 своїх підлеглих, пославшись на таємницю слідства.